Доброго дня, люди мої дорогі. 20 березня, з вами я, Олександр, як завжди. Місто Дніпро. Живі, здорові, пасмурно. Іду на роботу. Починаються трудові будні. Будемо працювати, будемо шевелитися, будемо виживати. Недавно мені попалась така новость, да? Та я і знав про неї в цілому. Ось на днях якоби Путін, був в Маріуполі, да, там дивився, оцінював дороги, постройки, дома і так далі. Ну, понятно, що все це очередний спектакль для зомбірованих людей. І ніякий це не Путін, на моє мнення, а обичний двойник, тройник, як хочете. В будь-якому випадку це не Путін, тому що, коротше, той, що розуміє, той поймає. Та людина, яка розуміє, розбирається. От, та в курсі діла. Мені інтересно друге, чому в нашому СМІ ні слова про це. Ви знаєте, я так подумав, двойник, тройник там того, неважно. Публічне лицо похоже на Путіна. Був в українському Маріуполі. І виходить, що він проїздив там Невський район, який він построїв. Це все, Бог з ним. Мене удивило саме більше це те, що наші дипломати, наші СМІ про це не сказали абсолютно ні одного слова. Ні слова про те, що був прем'єр-міністр в Криму, російський прем'єр-міністр. Ні слова о том, що прем'єр-міністр був в Маріуполі. Ні, понятно, можна сказати, що ми можемо всі сказати, що ми дипломатичні відносини всі порвали, понятне діло. Ну, все ж таки. Порвали. Ну, виступіть, скажіть, що це неправильно, що це плохо. Що робить там людина в українському Маріуполі, в якого судебні рішення там і так далі, ні слова, ні півслова, розумієте? Зато у наших СМІ, як почитати, кого сняли, кого поставили, кого замістителем поставили, місні розборки, взагалі, Тобто дележки йдуть по повним ходом своїх кресел і так далі. Тобто, ви розумієте, про що річ взагалі? Хтось хороший, хтось там плохий. Виясняють відношення просто між собою і все. А в це время публічне лицо, похоже на Путіна, пускай буде так, публічне лицо їздить по Маріуполю і перевіряє дороги, перевіряє, як строяться дома і так далі. Також я зайшов в коментарі і думаю, почитаю, що люди пишуть. І тут в коментарях я бачу, що от він приїхав, проінспектував Маріуполь, який скоро буде наш. Що значить наш? Він що, до сих пор не наш? Чи він наш? Я щось не можу зрозуміти. Або є моменти, про які ми не знаємо. Може, такий був варіант? Приїжджав Зеленський в Херсон, так же само приїжджає Путін в Маріуполь. Є дуже багато вопросів. Дуже, просто безліч вопросів. Але є на них також і відповіді. Просто багато хто ці відповіді не пойме. Просто-напросто. Ви живете далі війною і думаєте, що це правильно. Ні, війна – це неправильно, війна – це плохо. Війна – це потери з двох сторон. Війна – це геноцид з двох сторон. Війна – це мінус 30, 40, 50 год назад, літ назад. Ось що значить війна. Думайте, будь ласка.